Пане Романе, чи вірите ви в те, що дійсно Пушилін відвідав Бахмут? І за вашою інформацією, чи відповідає це дійсності? Це складно сказати, насправді, чи відвідав він його, чи ні. Думаю, що це, як і все в більшості своїх кацап-сляндів, то все зафейковані ті всі дії. Тому що, насправді, ті стихливі покидьки, я переконаний, що нікуди далі бункер якогось там десь вилізти не може, так як і їхній той основний бункерний той дід. Так само і ці десь сидять поховані, але я щиро переконаний і щиро надіюся, що ми до них все рівно доберемося, і ця вся погань буде знищена до того. Якщо говорити про бахмутський напрямок, є інформація про те, що Сирський відвідав найгарячіші ділянки фронту, зокрема і бахмутський напрямок. І ось журналіст німецького видання вчора писав про те, що 70% Бахмута захоплено Росією. За вашою інформацією, чи відповідає це дійсності? Ми з батальйоном «Свобода» ми зараз на бойовому змагодженні. Хлопці з 4-ї бригади оперативного призначення, хлопці з 4-го батальйону «Сили Свободи» зараз стоять на позиціях. І в спілкуванні з ними вони доповідають, вони близько тримають більше південніші околиці Бахмуту. Та все ж таки те, що там 70% міста захоплено, як нам доповідали наші побратими, це не зовсім відповідає дійсності, тому що Бахмут, там ситуація дуже динамічна, і особливо в центрі міста відбуваються дуже динамічні дії, і те, що на ранок виглядає по одному, на вечір може виглядати по іншому, як в одну, так і в іншу сторону. Тому місто 70% не окуповане, це трошки менше відсоток. Там ідуть криваві, тяжкі бої. Бахмут зараз там дуже кривавий, дуже сильно б'ється. Власне, і представники влади говорять про те, що складно, але контрольовано. І вказують, що російські військові перейшли до так званої сирійської тактики випаленої землі. Про це говорить Сирський. Ваші побратими, вони підтверджують цю інформацію, що дійсно Росія вже вдається до такої тактики? Чи це лише застереження? Чи лише провокація, можливо? Кацапи цю тактику застосовували завжди. І те, що відбувається зараз в Бахмуті, міста не існує. Місто знищене повністю до тьма. І зараз вони донищують те, що там залишилося ще якісь вже споруди, ті, що ще не подруйновувалися. Це, можливо, це зараз називають як сирська чи сирійська якась тактика. Насправді це ще жуківська стара тактика радянська. Це вони спочатку валять зорти, як можуть. Квадратами просто, кварталами знищують все, залишається воронка. Після того починаються якісь штурми. Просто в міських боях ці штурми, вони йдуть відносно невеликими групами, але шквал і вал сталі, який летить, на жаль, по нашій українській землі, це просто неможливо передати ніякими словами. І дуже страшно, що це нам приходиться бачити і в цих реаліях зараз жити. Та я щиро сподіваюся, що озброєння і артилерійське, в тому числі від західних партнерів, до нас як можна швидше потрапить. І ми зможемо точково, але дуже влучно застосовувати свої контрбатарейні засоби, дії і знищувати їхню артушу, не даючи застосувати її по нам і по наших містах. Застосовуючи вище згадану тактику сирійського випалення землі, на що сподіваються росіяни? Тяжко говорити, що в умовах у тих покидьків. Тому що нормальній людині в 21 столітті усвідомити собі повномасштабну загарбницьку війну просто неможливо. Знищення, на мою думку, як мені здається, кацапня просто хочуть і намагаються знищити нас як націю, щоб нас не існувало. І ця війна, яка зараз нас триває, в нас є зараз унікальна можливість знищити їхню недоімперію і пройти переможним маршем по руїнам тієї імперії. І нарешті після того вже щасливо, вільно жити як нації українців у цьому світі. Вказується про те, що Росія у Бахмута наразі перевела найелітніші свої війська, спілкуючись зі своїми побратимами. Пане Романе, чи вони підтверджують дану інформацію? І чи змінюється їхня тактика боротьби? Кацапи зараз застосовують, у них
є великі проблеми з ротацією свого особового складу, тому що вона, в принципі, майже не відбувається. І в них йде постійне допоповнення їхнього особового складу. Ні для кого не секрет, що на Кацапі йде прихована мобілізація. І ці всі, ну, там не можна сказати, що вони всі елітні підрозділи свої покидали туди. Тому що в більшості свої під тими елітними підрозділами позалишалися тільки лейби і назви. А в більшості там сформовані вони з нашвидкоруч мобілізованих. Та все ж є певні підрозділи, певні групи, які в них гарно підготовлені, у яких доволі гарна амуніція, озброєння, і вони їх використовують на більш якісь серйозніші операції, на якісь більш серйозніші, на серйозніші операції. А в більшості своїх цих всіх чмобіків і там ті здавнішки недобитки вагнеров їх кидають просто на м'ясо в перших ешелонах, і власне без евакуації, без якоїсь там без якоїсь ефемерної такої шансу на виживання. Дякую вам за інформацію. Дякую за те, що бороните нашу рідну землю, нашу Україну. Роман Конан, лейтенант батальйону Свободи Національної гвардії України, був на прямому зв'язку з телеканалом «Апостроф ТВ».